Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Генеральна прокуратура розкрила справу про вбивство Дениса Вороненкова і передає її до суду. Слідчі стверджують, що встановили і замовника, і мотиви. То хто і з якою метою вбив депутата Держдуми – дивіться далі. Це кадри останніх хвилин життя російського держдепа Дениса Вороненкова. 23 березня, приблизно 11:30. Біля готелю «Прем'єр Палац» кілер наздоганяє політика, звертається до нього на ім'я і майже впритул стріляє у голову. Далі знешкоджує охоронця, кількома пострілами добиває жертву. Проте втекти нападнику не вдається. Поранений бодігард влучає кілеру спочатку в ногу, потім кілька куль потрапляють у голову. Розслідувати вбивство політика береться Генпрокуратура, СБУ і Головне управління розвідки. За півроку допитали понад 350 свідків, опрацювали відео сотень камер спостереження, вивели всіх фігурантів вбивства, звітують у ГПУ, з'ясували й замовника. Ним виявився російський кримінальний авторитет, колишній чоловік Марії Максакової Володимир Тюрін. Група організаторів, до якої входить Василенко, міський організатор ВОСЬ, і група виконавців, до якої входить Левенець, Прошу і Тарасов. Отримавши завдання від Тюріна, Василенко перебуває на території України, залучає свого близького товариша Лося. Вони приїжджають в місто Київ, починають підшукувати виконавців серед колишніх учасників АТО. Організатори тривалий час стежили за пересуванням Вороненкова Києвом. Орендували дві автівки і три квартири. Одну у тому ж будинку, де жив політик. За версією слідства, на цій локації розглядалося вбивство зі снайперського пострілу. Однак зловмисники вирішили діяти інакше. Зараз ми бачимо, як виходить пан Вороненков, сідає в авто. В цей час Лось сповіщає по радіостанції Тарасенко і Прошову про те, що об'є цю машину і вибігається, щоб вони починали їхати за ним. Кілька камер фіксує, як кілер з поплічником прямують за машини Вороненкова, а вже біля готелю нападник наздоганяє свою жертву. Через кілька місяців після вбивства політика слідчим вдається вийти на двох учасників злочину. Їх затримали. За словами генпрокурора Юрія Луценко, підозру оголошено і Тюріну. Однак він вважає, без спецслужб Росії тут не обійшлося. Слідство вважає, що мотивом убивства пана Вороненкова було поєднання інтересів вищого керівництва Російської Федерації для усунення свідка, який давав цінні покази для українських, а в перспективі міг давати покази і для міжнародних судів щодо участі Російської Федерації у непроголошених військових діях та воєнних злочинах проти України. Також це поєдналося і з особистими мотивами пана Тюріна, який, очевидно, таким чином хотів помститися своїй колишній цивільній дружині Максакові, а також піднести свій воровському розумінні авторитет такими діями. Луценко заявив, що ГПУ проситиме про екстрадицію Тюріна, а також не виключає оголошення його у міжнародний розшук і заочного засудження. Олександр Васильченко, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». Неспокійно видалася доба на сході України. 26 разів бойовики порушували режим тиші. Втрат серед українських військових немає. Переважно російські найманці обстрілювали позиції Збройних сил на Донецькому і Луганському напрямках. Біля Авдіївки, Пісків, Майорська і Луганського противник вів вогонь із гранатометів і великокаліберних кулеметів. На Луганщині неспокійно було поблизу трьох ізб і Попасної. По захисниках Кримського ворог атакував із мінометів калібру 82 і 120 міліметрів. Великокаліберні міномети противник застосував і на Маріупольському напрямку біля Широкиного. Також вночі найманці кілька разів відкривали вогонь на підступах до Мар'їнки. У Страсбурзі розпочала роботу осіння сесія парламентської асамблеї Ради Європи. У перший же день Україна опинилася в центрі уваги європейських парламентарів. Закон про освіту терміново виносять на дебати, розповідає Ірина Іванова. Черговий робочий тиждень ПАРЄ відкрив віце-президент Роджер Гейл. Британець тимчасово зайняв місце Педро Аграмунта, котрий став фігурантом гучного скандалу. Разом з депутатами Російської Держдуми він літав у Сирію на літаку російського Міноборони. Депутати ще з весни намагалися змістити його з посади, проте минулої п'ятниці він сам оголосив про відставку.
Передусім хочу сказати, вже колишній президент занадто пізно пішов у відставку. І не за парламентською процедурою, як ми сподівалися раніше. Колись, сьогодні чи завтра, в нас буде новий президент. Коли ми оберемо наступника, це станеться в січні, через 3 місяці, ми оберемо його на найближчі 2 роки. Нашим завданням буде реформувати інституцію, яку ми любимо і представляємо разом із іншими союзниками у ПАРЄ. На місце Аграмунта претендують 2 – литовець Еммануеліс Зінгеріс і кіпріотка Стела Кіріакідес. Обоє – друзі України, підтримують її суверенітет і територіальну цілісність. Хто з них переможе, стане відомо найближчим часом. До речі, через ще одне українське питання депутатам довелося перекроїти порядок денної сесії. Вранці бюро ПАРЄ рекомендувало асамблеї розглянути український закон про освіту, зокрема його мовну статтю, яка викликала неоднозначну реакцію наших найближчих сусідів. Пропозицію винести на дебати український закон зробили одразу кілька парламентарів. Один із них – голова румунської делегації Тітус Корлайцян. Бюро ПАРЄ ухвалило рішення винести це питання на дебати, оскільки Україна йде проти європейських свобод, норм та стандартів. Вона посягає на права національних меншин, запроваджені Радою Європи, і діє проти власних інтересів. І цьому є багато-багато доказів. Україна не прислухається до законів і відкидає поради Венеціанської комісії. Українська делегація наполягає, ситуація довкола освітнього закону політизована. Проте 134 делегати голосують «за». Мовну статтю українського закону про освіту парламентарі обговорять першим питанням на сесії в четвер. Наша позиція достатньо понятна. Ми передали документи Венеціанської комісії, будемо чекати відповідних результатів. Нічого нового в цьому докладі навряд ли ми побачимо, тому що все, що може рекомендувати парламентська асамблея, це звернутися до експертів. Ще одна знакова для України подія осінньої сесії – візит президента Петра Порошенка. У середу він виступить із промовою в сесійній залі ПАРЄ. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер». Говорити про Крим і не тільки прибув до України президент Туреччини Реджеп Ердоган з офіційним візитом у Києві. Прилетів із майже 2-годинним запізненням. У програмі участь у засіданні стратегічної ради, зустрічі з президентом, прем'єром, спікером і представниками кримських татар. Очікується, що розмова буде не лише про анексований півострів, а й про економічне співробітництво. Експерти вже назвали приїзд Ердогана візитом посланця. Наприкінці вересня турецький лідер мав зустрічі з Путіним і, можливо, до Києва приїхав передати його повідомлення. В Україні Ердоган востаннє був 2 роки тому, а про цей візит стало відомо лише тиждень тому. Доки Ердоган із візитом у Києві, загострюється дипломатичний конфлікт Туреччини зі Сполученими Штатами. У чому суть протистояння та про інші події за кордоном – дивіться в огляді. США і Туреччина взаємно призупинили видавання віз. Вашингтон вважає, Анкара не здатна гарантувати безпеку американським дипломатам. Місяць тому в Стамбулі за підозрою в причетності до спроби державного перевороту в Туреччині затримали співробітника консульства США. Його звинуватили в шпигунстві та співпраці з Фетхулахом Гюленом, якого Ердоган вважає організатором путчу торік улітку. Першим зупинив видавання віз громадянам Туреччини Вашингтон. За кілька годин дзеркальні заходи запровадила Анкара. Влада Іспанії не сидітиме, склавши руки. Якщо Каталонія оголосить незалежність, заявила заступниця голови уряду Іспанії Сорая Саєнс де Санта-Марія. Історична подія, під час якої мають офіційно заявити про відокремлення від Іспанії, має відбутися завтра, підтвердив очільник каталонського уряду Карлес Пучдемон. Депутати відкриють сесію попри заборону Конституційного суду Іспанії. Він скасував зібрання в Барселоні. Єврокомісар з економіки та фінансів П'єр Московісі попередив каталонське керівництво. Регіон не стане членом ЄС, якщо від'єднається від Іспанії. Понад 1 мільйон чиновників з керівної партії покарали за корупцію в Китаї. Такі підсумки 4-річних перевірок в країні, повідомляє Центральна комісія Комуністичної партії Китаю з перевірки дисципліни. Майже половина корупціонерів – чиновники рівня сіл і селищ. Вони попалися на дрібних правопорушеннях. Перевірили також понад 150 тисяч партійних організацій. Там виявили 65 тисяч підозрілих випадків. Другий день тривають святкування в Північній Кореї. Країна відзначає 20-річчя, відколи до влади прийшов Кім Чен Ір, батько нинішнього правителя КНДР Кім Чен Іна. На головній площі в Пхеньяні встановили портрет колишнього генсека. Традиційно водили хороводи, танцювали та співали. Участь у святкуванні ювілею взяли військова верхівка та партійна номенклатура КНДР. Напередодні Кім Чен Ін призначив свою молодшу сестру головним політичним ідеологом в країні. Вона обіймає посаду члена Політбюро у керівній трудовій партії. Дівчині – 28 років.
Вирішальний момент у переговорах щодо Брекзиту. У Брюсселі розпочався останній п'ятий раунд переговорів британської влади з високопосадовцями Євросоюзу. Наступного тижня у Брюсселі відбудеться саміт ЄС. І лідери європейських країн чекають на звіт про розлучення з Великою Британією. Чотири попередні зустрічі Лондона і Брюсселя не дали результатів. Не змогли домовитися з приводу громадянських прав, а також про суми, які доведеться платити обом сторонам за вихід Британії з Євроблоку. В Італії затримали Ахмеда Ханначі, рідного брата марсельського терориста. Підозрюють, що він теж причетний до злочину і входить до складу терористичної організації. 1 жовтня Аніс Ханначі з вигуком «Аллах Акбар» накинувся на перехожих із ножем у центрі Марселя. Загинули дві жінки. Поліція нападника застрелила. Два лісовози із незаконною деревиною затримали на Буковині. Вантажівки з високоякісним лісом правоохоронці помітили в Хотинському районі. Водії розповіли, що везли вантаж з державного лісництва на приватну пилораму. Вартість вилученого – понад 70 тисяч гривень. Співробітники СБУ викрили фальсифікаторів алкоголю. Ті робили горілку із автомобільного омивача скла. Утримували з нього спирт, а далі додавали ароматизатори і збували під відомими марками. Виробництво розгорнули у Запорізькій, Київській, Дніпропетровській областях. Звідти отрута розходилась майже по всій Україні. Щодоби їхні цехи виробляли до 2000 літрів фальсифікату. Правоохоронці вилучили обладнання, 10 тонн спирту і 1500 літрів підробних коньяків та горілки вартістю понад 5 мільйонів гривень. Примусове прибирання влаштували комунальники в одній з квартир у Дніпрі. На її власницю поскаржилися мешканці будинку. Буцімто через психічний розлад, так званий синдром Плюшкіна, вона облаштувала у своїй квартирі смітник. Відтоді в під'їзді постійне сморід, таргани і щури. До себе жінка нікого не впускає, а прибирати відмовляється. Як боротися з такими сусідами, розкаже Олена Мендалюк. Центр міста. У Хрущовці на першому поверсі живе жінка, яка зносить до своєї квартири все, що знайде на вулиці. Від самого ранку біля її квартири чергують дві вантажівки і бригада комунальників. Утім, до помешкання їх жінка не впускає. Та після півгодинного вмовляння її таки вивели з оселі. Поки жінки немає, комунальники поспіхом беруться до роботи. Через мотлох далі коридору у квартиру не пройти. Сміттям тут заповнено все. Від підлоги до стелі. Чого тільки немає. Пляшки, пакети, одяг, картини, зламані стільці, шпалери і навіть мертвий птах. Місцеві розповідають, сусідку звати Лариса. Кілька років тому вона працювала бухгалтером на одному із заводів. Родичів і друзів у неї вже немає. Мати померла 5 років тому. Відтоді її наче підмінили, кажуть сусіди. Стала відлюдькуватою і почала зносити до квартири увесь мотлох. Нікого ні пускають, ні запускають, ні випускають, ні приймають нікого. Год я її кормила, потім ми ремонт зробили сусідам, 500 гривень заплатили, все нове поставили, щоб не було. Вона знову засоріла. Ми то водою не можемо пользуватися, то, ну, взагалі, все время. Потім газ її відрізали. За борги і справді відрізали всі комунікації, кажуть чиновники. Жінка живе без води, без газу і навіть без світла. І від сусідів надходило безліч скарг. Намагалися із Ларисою якось домовитися, та марно. К сожалению, выхода другого нет. Причем госпитализация подобных людей возможна только при условии их согласия. На сегодняшний день, то есть официальная статистика Всемирной организации здравоохранения, подобными психическими расстройствами страдает где-то порядка 2% людей преклонного возраста. То есть, ну, с этим ничего не поделаешь, поэтому приходится бороться исключительно таким способом. У Дніпрі комунальники прибирають вже 8-му оселю, де проживає людина із синдромом Плюшкіна. Кажуть, це єдиний вихід. Судитися із такими людьми немає сенсу. До психдиспансеру помістити їх теж не можуть. Вони не визнають, що їм потрібна допомога. Олена Мадарюк, Євген Кондратов, новини, телеканал «Інтер Дніпро». Через лікарську помилку 4-річний Артем від народження став інвалідом. Тепер батьки у буквальному сенсі намагаються поставити дитину на ноги. На черговий курс лікування потрібно зібрати 13 тисяч доларів. У рубриці «Ми допомагаємо» наступна історія. Артемові 4 роки. Діагноз ДЦП. Хлопчик не ходить, навіть не повзає і не розмовляє. Через помилку лікаря під час пологів постраждав головний мозок дитини. Зараз із цього приводу триває досудове слідство. Вслідство асфіксії во время родів. Тобто обвиття пуповини було сильне і врач пустив самостійні роди. Тобто халатність врача – те, що він не досмотрів і не зробив кесарево сечення.
В Україні батьки хлопчика випробували усі можливі методики реабілітації, але відчутний прогрес з'явився лише після поїздки до Китаю. Масажі, тренування, розтяжка м'язів, голкотерапія. Там усе це проводиться значно інтенсивніше і скрупульозніше. Давай, папа! Там починає з 8-9 утра, Китаї займаються і до 6 вечора. І реабілітація длиться не менше 3 місяців, щоб дати якийсь результат. Результат лікування у китайській лікарні. Артемко навчився сидіти самостійно, зігнувши ноги по-турецьки. Крім того, зміцнів, покращилася координація рухів та робота вестибулярного апарату. Тамтешні лікарі порекомендували продовжити лікування. Сказали, що ми дуже перспективні, що якщо ми будемо працювати так, як працюють з нами в Китаї, то у нас дитинок буде ходити. Аби пройти черговий курс реабілітації у Китаї, сім'ї потрібно зібрати 13 тисяч доларів, а часу на це – місяць. Таких грошей у родини немає, але й опускати рук не збираються. Для мене це таке, що от, якщо мій дитинок буде хоча б наполовину самостійний, ну, це, я не знаю, саме таке, що от, вище, що мені потрібно. Більше мені нічого в житті не потрібно. Понад усе батьки хочуть, аби маленький Артем одужав і сподіваються на допомогу небайдужих. Катерина Сривкова, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини телеканал Інтер, Одеса. Допомогти маленькому Артемчику можете і ви. Зараз на екрані номер банківської карти для збору коштів. Ці ж реквізити і контакти батьків хлопчика ви можете знайти в рубриці «Ми допомагаємо» на нашому сайті. Мріє стати на ноги 22-річний Ігор із Сум. Хлопець воював в АТО. Він прикутий до інвалідного візка вже 9 місяців після того, як у нього влучила куля снайпера. Від болю та поганих думок рятується вишиванням. За цією справою проводить цілі дні і вірить, що саме вона допоможе йому повернутися до звичайного життя. Ігор вирушив у зону АТО одразу після подій на Майдані 2014-го. Тоді йому було лише 18. За 3 роки на фронті навчився стріляти із 5 видів зброї. Під час боїв поблизу Дебальцевого був тяжко поранений. Куля влучила йому в спину, коли вони з бійцями грили окопи. Ми вже всі мішки положили, залишилось тільки один. Я вже мішок положив, вже хотів в окоп стрибати. І почув хлопок, і куля вийшла між броніком. Робила легкий позвонок. Отямився хлопець уже в шпиталі в Дніпрі після операції. Лікарі встановили невтішний діагноз – хребет пошкоджено. Постоянно куча капельниць було. Спав всього лише по 2 години, тому що не мог заснути, тому що то кошмари снятся, то я не можу заснути, у мене щось ще, якісь болі, постоянно лежать в одному положенні. Хлопець знайшов порятунок у вишиванні. Проте вдома картин майже немає. Усі продає, а гроші відкладає на реабілітацію. Зараз працює над іконою Михайла Чудотворця. Ну, мені цю, щоб дошити, мені залишається, грубо говоря, дні ще 3,5 десь так. Треба уділити. Ось цю частину, ось отак. Оце я вишиваю за день. Допомагає в рукоділлі й дружина. Знайомі вони зі школи, а рік тому справили весілля. Живе подружжя в невеличкій кімнаті разом із мамою дівчини. Та їхня мрія – зовсім не квартира, каже Марина. Щоб він на ноги став, мені дуже сильно хочеться. То дитинка родиться, теж перші шаги буде робити, хоч з папою місті хай робить ті перші шаги. Народити Марина має з дня на день. У день пологів Ігоря поруч не буде. Волонтери відправляють його лікуватися до Харкова. Ігорю наразі допомагають не тільки сумчанки, а й волонтери Львова, і американки наші, українки в Америці, і харківські волонтери. Дуже нам допоміг волонтер з Харкова Олександр. Він якраз і домовився в інституті за стаціонарне обстеження і реабілітацію Ігоря. Засиджуватися вдома медики не радять. Аби м'язи запрацювали, потрібні щоденні вправи. Ольга Теребинська, Анастасія Горпіченко, Олеся Боровик, телеканал Інтер, Суми. Українські дівчата, які нещодавно здобули титули найсильніших жінок планети, готуються до нового всесвітнього чемпіонату. У вересні донеччанка Ольга Ляшук виборола 1-е місце, а її подруга по команді Лідія Гунько завоювала бронзу на чемпіонаті зі стронгмену серед професіоналів у Лас-Вегасі. Чи легко бути найсильнішою жінкою, дізнавалася Ольга Клюєва. Це на рингах вони бігають із 200-кілограмовим вантажем, піднімають штангу та розколюють бедрами кавуни. А в житті спортсменки зі сталевими м'язами мало чим відрізняються від звичайних дівчат.
і накраситись, і нігті, і масочки, і, ну так, як звичайна дівчинка. Головне – любити себе і бути дівчиною в душі. Тоді інші тебе будуть сприймати як дівчину. Менеджери української команди переконані, під час змагань у Лас-Вегасі українки підкорили американську публіку не лише спортивними досягненнями, а й привабливою зовнішністю. Много очень людей фотографируют, снимает именно наших спортсменок, потому что они привлекательно выглядят в этом виде спорта. Ну, представьте, когда женщина поднимает 200 килограмм веса, какая здесь вроде красота. Наши умеют сделать и из этого изюминку, и потому мы очень привлекательно выглядим. За яскравою перемогою роки виснажливих тренувань, аби здобути титул найсильнішої жінки планети, Ольга Лящук майже півроку буквально жила в спортзалі. Мы тренировались не по 3,5 часа, а даже по 5 часов. Пришлось отказаться полностью от всех друзей, прогулок там в кино. А бронзовій призерці Лідії Гунько перемога далася ще дорожче. Дівчина виступала з травмованим коліном, тож після шаленого навантаження на змаганнях довелося лягти на операцію. Наша вся команда вклала в цю підготовку настільки багато, що я не могла собі дозволити не виступати. Ми знали, на що ми йдемо. У нас дуже хороші лікарі, які в інституті травматології постійно слідкували за мною. Мені ще зробили спеціальний бандаж. Із щільним графіком тренувань і змагань на приватне життя часу майже не залишається, тож обидві дівчини ще не визначилися зі своїми обранцями. Хоч уже знають, де знайти чоловіків, які зможуть носити богатирок на руках. В стронгмен-спорті виступають чоловіки, які 2 метри і 200 кілограм ваги. Коли ти підходиш до нього і ти дивишся ж отак на нього вгору, що... Да, дюймовочка. Я ще, чесно, не можу зрозуміти, кому я більше відчуваю чувства. Очередь є з поклонниками? Є, очередь є. Наразі дівчата зі сталевими м'язами мріють не про підкорення чоловічих сердець, а про наступну спортивну перемогу. Адже вже за 2 місяці сподіваються підтвердити титули найсильніших жінок планети на чемпіонаті за британською версією стронгмену, який відбудеться в Колорадо. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. В Австралії стартували сонячні перегони. У них беруть участь студенти-інженери на власноруч сконструйованих болідах. Усі автівки живляться сонячним промінням. Ось репортаж звідти. Безбензиновий заїзд. 40 авто із 30 країн світу змагаються у швидкості та витривалості. І жодних тобі шкідливих викидів. Усе тому, що живилися спорткари сонцем. Кожному учасникові дозволили взяти із собою лише один акумулятор ємністю 5 кВт. Завдяки йому можна протягнути лише 10-ту частину всього шляху. Решта – сонячні батареї або енергія, отримана шляхом рекуперації. Перегони проводять двічі на рік, ось уже впродовж 3 десятиліть. За словами учасників, ані року без новацій. Цьогоріч усі авто виглядали зовсім інакше. Усе, що ми знаємо, у нас прекрасна машина. Ми чудово працюємо останні кілька днів і справді впевнені, що робимо все можливе для перемоги. Учасники заїзду здолають 3000 кілометрів – від міста Дарвін на півночі країни до Аделаїди на півдні через пустелю. У середньому на цей шлях вони витратять близько тижня. Кожна команда за день намагатиметься подолати якнайбільшу відстань, а на ніч влаштовуватиме привал просто серед пустелі, куди встигла дістатися. Стратегію своїх подальших дій вибудовують залежно від щоденних результатів. Об'їм вимагає багато енергії. Ми не хотіли використовувати її на це. Ми дуже раді, що стали третіми після першого дня. Це непоганий результат. Спортивна розвага має й практичне значення – відібрати найкращих інженерів, які конструюють ефективні батареї. Адже учасники свої автівки збирають власноруч. Тож оцінюють і остаточний результат, і найвищу середню швидкість. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. Нобелівську премію з економіки отримав американець Річард Таллер за внесок у дослідження економічної поведінки. Як ідеться у повідомленні Королівської академії, Таллеру вдалося поєднати економіку з психологією. Чи не пояснив, як риси людини систематично впливають на ухвалення нею рішень, як наслідок на ринкові результати. Таллеру 72 роки, він викладає у Чикаському університеті. У Швеції вже оголосили всіх лауреатів почесної премії, а завтра відбудеться церемонія нагородження переможців. Мистецтво доступне кожному. Сьогодні у столиці офіційно відкрило оновлений театр на Подолі. Реконструкція будівлі тривала 21 місяць, а вартість ремонту склала 174 мільйони гривень. Головний режисер Віталій Малахов стверджує, що їхній театр починається не з вішака, а з ліфта для людей з особливими потребами. Перші два ряди крісел миттєво прибираються, звільняючи місце для візків.
Ціни за місця на балконі будуть більш ніж демократичними, обіцяють в театрі, щоб кожен міг дозволити собі таке задоволення. На церемонію відкриття прибули президент, мер, відомі театральні режисери та актори. Знаєте, от я не хочу говорити, що це моя мрія. Моя мрія значно далі. Це сьогодні якийсь певний етап, який зараз, напевно, змінить і мою долю, і долю акторів. І, ну, це зовсім новий етап. Це як одружитися. І на цю годину у нас все. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Ну, а я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.